15 січня поточного року до управління внутрішніх справ Волинської області звернувся громадянин і заявив про вимагання його грошей в сумі $500 США за ухилення, за сприяння в ухиленні від військової служби. Управління внутрішніх справ було зареєстровано кримінальне провадження, враховуючи те, що особа, яка вимагала гроші, є працівником військомату, а отже, саме керівництво кримінальних проваджень такої категорії здійснює військова прокуратура, то відповідно були призначені процесуальні прокурори в цьому кримінальному провадженні складу працівників військової прокуратури. І внаслідок здійснення негласних слідчих розшукових дій вчора з колишнім був взятий цей працівник. В даному випадку працювала спільна служба безпеки, МВС і, відповідно, військова прокуратура здійснила процесуальне керівництво. Вчора даному працівнику повідомлено про підозру вчинення злочину, передбачено статтею 368 частиною 3. Надалі триває досудове слідство.